Дніпро відзначає свою 246-ту річницю. День міста святкуємо у другу суботу вересня. Ми вирішили розпитати жителів, за що вони люблять Дніпро, чому не поїхали звідси на початку повномасштабної війни та яким бачать місто у майбутньому. Скажіть, а що вам подобається у Дніпрі? В Дніпрі нет такого, чтобы не подобалось. Все подобается. Действительно, все нравится. Днепр – современный город, европейский город, интернациональный город, доброжелательный город. Это мое родное место, я его очень люблю. Он красивый, комфортный, любимый. Чего не поехали, когда началась повномасштабная война? А я, наприклад, взагалі приїхала сюди, бо я вже мешкаю в Донецькій області, і коли б розпочалася ця катастрофа, я приїхала сюди до своїх родичів. І вважаю, що взагалі це зараз безпечне місто. Тому що у мене чоловік військовий і син, куди я поїду. Це так непривично, і як бросати свій город теж. А хто захищати буде? Як вам здається, яким Дніпро буде у майбутньому? Ой, я вважаю, що це буде дуже шикарне місто, тому що дуже багато людей, які містили у Харкові і у Маріуполі, приїхали сюди, і я вважаю, що вони, мабуть, тут залишаться тепер жити. І це буде спонукати у подальшому, щоб місто розвивалося, ставало ще красивішим. Хочеться, щоб було все добре у нас, щоб був мир. І щоб люди жили хорошо після цієї війни. Мені хочеться перемогу святкувати скоріше, а День міста ми відсвяткуємо ще, я сподіваюся, багато-багато разів.